України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Вони першими взяли на себе удар і першими пішли боронити рідну землю. 14 березня – День добровольця. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих військових добровольців. Справа ваша – гроші держави. Понад сотня мешканців Дніпропетровщини подали заявки на гранти програми «Є-робота». І буде мир, і вишні зацвітуть. Команда телеканалу «Відкритий» долучилась до всеукраїнського творчого флешмобу і продекламувала поезію війни. Хто сильніший? У Дніпрі пройшов обласний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. Про це та інше більш детально. Починаємо з гарної новини від наших вартових неба. Вдень силами нашої авіації знищено ворожий безпілотник. Ймовірно, це був «Орлан-10». Про це повідомляє повітряне командування «Схід». Вони стали першими, хто пішов боронити Україну. Першими, хто без наказів взяв на себе удар. Це про наших добровольців. 14 березня – їхній день. Рівно 9 років тому півтисячі бійців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці, аби сформувати батальйон. Він був першим добровольчим підрозділом, який захищав Україну у 2014-му. Люди, різні за віком та професією, стали героїчними воїнами, які боролися з окупантами. Пам'ять загиблих добровольців сьогодні вшанували на Алеї Героїв у Дніпрі. Першу компанію, да, коли в 2014-2015 році, да, то до лав наших добровольчих і збройних сил стало більше 20 тисяч мешканців області. І саме вони стали оцим першим щитом на захист нашої області, нашої України від російської навали, яка йшла зі сходу. На сьогодні ця кількість вже в десятки разів більше, тому що в кожному з нашого оточення є люди, які пішли на фронт, які зараз воюють. Нині українські добровольці вже стали легендою. Сотні тисяч чоловіків та жінок – це фундамент, завдяки якому ми вже 9-й рік боремося за власну свободу. У силах територіальної оборони дуже багато, майже 80% особового складу, які є в наших підрозділах, це є дійсно добровольці. І я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони. У Дніпрі триває прийом до гвардії наступу. До кінця набору залишилось кілька тижнів. Дніпрянка Анна проходить медичну комісію, аби вступити до одного з підрозділів гвардії наступу під назвою «Карадах». Жінка переконана, визволяти рідну країну мають не лише чоловіки. Тому вже подалась до штурмової бригади Нацгвардії. В мирному житті Анна працювала в місцевому самоврядуванні. У неї дві освіти – ветеринарна та економічна. Каже, бойового досвіду ніколи не мала, але точно знає, аби визволити кожен клаптик окупованої батьківщини, наполегливо опановуватиме військову справу. Що нашим хлопцям допомога потрібна, і не тільки хлопцям, а також і жінкам. От ми повинні разом об'єднатися і нарешті зробити це. Маємо рівні права і можливості. Кожний на своєму фронті. Розумієте, жінка, можливо, буде десь корисніше там, де чоловік не потрібен. Щоденно кандидати заповнюють анкети та консультуються у ЦНАП. Якщо співбесіда пройшла успішно, рекрутів направляють на психологічне тестування та медкомісію. Це обов'язково. У переліку лікарів – терапевт, лор, хірург, окуліст, дерматолог, психолог та невропатолог. Здоров'я військових штурмових загонів має бути міцним, кажуть лікарі. Дуже усвідомлюємо свою відповідальність за стан здоров'я майбутніх кандидатів на службу до штурмових бригад. Тому лікарі дуже пильнують стан здоров'я. Хлопці всі дуже мотивовані, патріотичні, налаштовані на отримання для нашої держави тільки перемоги. Для них спрощений варіант проходження комісії. Після медкомісії – фінальний етап. Добровольці кілька місяців навчаються на полігоні. Записатися до лав штурмових підрозділів можна онлайн або в найближчому ЦНАП.
І поки одні подаються визволяти наші території від російської навали, інші зачищають українську землю від рашистського брухту. ДСНСники Дніпропетровщини почали розміновувати поля. Все, аби наші аграрії могли вчасно та безпечно розпочати посівну. Зараз піротехніки працюють у Зеленодольській громаді на Криворіжжі. Її територію ворог чи не найбільше застелив мінами та снарядами. Оглядають угіддя й дронами. Рятувальники закликають місцевих дочекатися, поки ліси та поля обстежать фахівці, і не займатись саморозмінуванням. По сільгоспугіддям, якщо ми візьмемо, у нас загальна цифра, яка підлягає першочерговому обстеженню, це 2643 гектара. Все залежить, опять же, від забрудненості території. Якщо територія чиста, ми її можемо за день одне поле закрити. Якщо опять вона буде усіяна боєприпасами, то це може затягнутися і на тиждень, на два. І про саму посівну. Вона вже стартувала на Дніпропетровщині. Аграрії почали удобрювати ґрунт. Землероби кажуть, зима була тепла, земля досить зволожена, невдовзі почнуть сіяти ранні культури, ярий ячмінь та горох, потім соняшник та кукурудзу. По таким песимістичним прогнозам прогнозується, що може бути урожайність зернової групи на рівні 34 мільйона тонн, а по оптимістичній, якщо все буде добре, значить, десь близько 50 мільйонів тонн. Ну, трудно сказати, як там умови будуть сприяти відносно позитивному прогнозу, але я хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що там посіяно менше, десь близько половини посіяно або в пізні сроки, або в взагалі нерекомендовані сроки. І через це можна очікувати, що урожай в цілому буде азимої групи нижче, ніж в минулому році. Особливо це торкається азимої пшениці. Від німців українцям. Чотири потужні генератори отримали Дніпропетровщина від німецьких партнерів. Їх встановили на одному з об'єктів критичної інфраструктури Кам'янського. Джерела енергії різної ємності, але найбільший на 900 кВт. Це найпотужніший генератор, який коли-небудь отримувала Україна. Він має достатньо серйозні характеристики, при цьому його енергоефективність знаходиться на достатньо високому рівні. Споживання палива під час роботи на одному з найнижчих рівнів, тому ми дуже пишаємося тією допомогою, яку ми змогли надати, і ми сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому. Написали бізнес-план, виграли грант і працюють. На Дніпропетровщині більш як 200 мешканців області отримали гроші за державною програмою «Є робота на власну справу». І створили 500 нових робочих місць. Розмір мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. Якщо підприємець виконує умови програми, бере на роботу людей і сплачує податки, повертати грантові кошти не потрібно. Геннадій – стоматолог з 30-річним стажем. Чоловік вже на пенсії, але продовжує працювати. Торік відкрив стомат-кабінет у Кам'янському, а згодом виграв грант за програмою «Є робота на розвиток справи». Отримав від держави 250 тисяч гривень та придбав сучасну стоматологічну установку з багатьма насадками. Бо своє старе обладнання дантист віддав на потреби ЗСУ. Переселенців та захисників Геннадій лікує безкоштовно. Світло може включатися як сенсорно, так і автоматично, і вручною. Негатоскопи – це для того, щоб тут роздивлятися рентгеновські снімки. На діагностичні і також контрольні. Підігрів води. Достатньо многофункціональна установка, яка дозволяє робити максимальний об'єм втручань. Юрій – один з постійних клієнтів. Каже, Геннадій його давно лікує. Нині він прийшов зробити зліпок щелепа, аби вирішити, що робити далі. Стоматолог запропонував кілька варіантів вирішення проблеми. Чоловік обрав найбільш прийнятний для себе. Очень хороший врач. Це не тільки я говорю, тому що всі клієнти, хто у нього лечиться, всі завжди доволі, я не слышав ніколи плохого. Я у нього буваю рідко. Чому? Тому що він дуже качественно робить. І надовго. Про державну програму «Є робота» Геннадій дізнався від друзів. Часу не гаяв, зібрав документи, розробив бізнес-план і отримав гроші на розвиток справи. За умовами гранту працевлаштував дві людини. Все можливо, і це дуже допомагає для розвитку малого бізнесу.
Ібо правда. Так от 250 тисяч мені їх немає де взяти. А так от за счет того, що мені государство дало, це дуже великий підйом. Поміч дуже велика. 250 тисяч гривень за програмою «Є робота» отримала і Тетяна Переверзєва. Через російську агресію у квітні 2022-го жінка переїхала з Краматорська до Дніпра. В рідному місті вона працювала швачкою на великому підприємстві. На новому місці вирішила відкрити власний бізнес. Створити бренд жіночого одягу плюс сайз і продавати його через інтернет-магазин. Тетяна зізнається, бізнес-план переробляла тричі, але врешті все вийшло. В процессе моей работы у меня всегда складывалось так, что полные женщины почему-то самая обделенная категория такая. И всегда они что-то ищут, не находят. И всегда они такие вот прям до слез у них доходят такие. И я подумала, почему бы и нет. Если маленькое производство организовать, мы можем выдавать больше моделей, которые будем тестировать их, допустим, в Instagram, Facebook, ну, в соцсетях. И что больше будет востребовано, то больше будем шить. Дніпропетровщина у лідерах по кількості отриманих грантів за програмою «Є робота». Загалом мешканцям та переселенцям надали на власну справу 46 мільйонів гривень. Люди відкривають ветклініки, пекарні, кав'ярні та СТО. А ще започатковують бізнес у сільському господарстві, промисловості, торгівлі. А також виготовляють меблі, напівфабрикати, вироби з металу і взуття для ЗСУ. Дніпропетровщина увійшла в трійку лідерів по видачі грантів. Успішно пройшли проєкт. Це з рахунком того, що він розпочався влітку. Понад 200 осіб отримали грант. Завдяки цьому було працевлаштовано 500 осіб. Кошти за державною програмою «Є робота» доступні усім охочим. Розмір мікрогранту на створення або розвиток бізнесу – від 50 до 250 тисяч гривень. Щоб його одержати, треба надіслати заявку через портал «Дія» та розробити бізнес-план. Цьогоріч понад 100 мешканців Дніпропетровщини вже подали заявки. Центр зайнятості розгляне їхні проєкти у березні. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Допомагають подолати страхи і відновити емоційну рівновагу. У Дніпрі для родин із маленькими дітьми відкрили службу підтримки. У місті мешкають багато переселенців з малечею, яка отримала психологічні травми через російську агресію і вразливо реагує на сирени та обстріли. Аби діти знов стали самі собою, а батьки знали, як коригувати їхню поведінку у разі надзвичайних ситуацій, у службі підтримки працюють психологи, арт-терапевти, логопеди. Проводять як групові заняття, так і індивідуальні. А для батьків є курс «Ресурсна мама». Там пояснюють, як себе заспокоїти, бути в тонусі і долати тривожність. Спеціалісти займаються з дітьми кілька разів на тиждень. Якщо потрібна додаткова допомога, скеровують на консультацію з іншими фахівцями. Таких локацій в нас 4. Вони всі при відділеннях Центру соціальних служб. Для більшої зручності містян вони у нас є і 2 на правому березі, і 2 на лівому березі. За адресами 20-річчя Перемоги у Придніпровську, за адресою Кажем'яки 11, на проспекті Сергія Нігояна 3 і за адресою Новосільна 21. Дітки, звісно, тут розслабляються, отримують розвиткові заняття всіх психічних процесів, пам'яті, мислення, уяви. Вони розвивають емоційний інтелект. Також вони з ними здійснюється лікувальна фізкультура. Діти обмежені спілкуванням своїми однолітками. І саме тут, на групових заняттях, вони спілкуються, відкриваються. І це саме те, що ми дійсно втратили вже рік майже, наші дітки дошкільного віку саме не мають такої можливості. Оксана Дрозд торік влітку переїхала до Дніпра з Нікополя. Каже, у липні росіяни почали щодня гатити по рідному місту і снаряди летіли просто над їхнім будинком. Тож треба було рятувати 2 маленьких дітей. Аби позбутися страхів та неупевненості, жінка почала відвідувати службу підтримки разом із молодшою донькою. Бо переконана, щаслива мама – щаслива дитина. А дальше что мы делаем с этим пятнышком, помните? Отрисовывать можно. Не, мы его сначала сминаем. А я вот так. У меня такой. Я ее вожу в другую школу еще, но она дома, деток нету, стадика нету.
То есть даже если мы выходим на прогулку, то деток мало. Поэтому, а здесь вот она и рисует, и с психологом занимается, и физкультура, и другие детки приходят. Ну, их мало, но все равно они есть. И ну, вот у нее какая-то есть радость, вот, как будто возвращение к жизни. І буде мир, і вишні зацвітуть. У цьому впевнений колектив телеканалу «Відкритий», тож долучився до творчого флешмобу, що шириться країною. Серця мільйонів заполонив щемливий вірш вчительки сільської школи про жахіття війни, які принесла в Україну Росія. Твір читають усі, кому болить за пошматовану рідну землю – від пересічних українців до відомих митців. Журналісти, оператори, монтажери «Відкритого», які тримають інформаційний фронт, теж записали патріотичне відео. Зізнаються, твір емоційний, процес зйомок – зворушливий. Про те, як поезія війни згуртовує та мотивує стояти до перемоги – далі в сюжеті. За цими лаштунками бентежна атмосфера. Колектив «Відкритого» в об'єктиві власної камери декламує поезію, яка стала вірусною і торкнулася сердець мільйонів. І буде мир, і вишні зацвітуть. І перший раз, коли ми навіть тренувалися, така була репетиція міні. Тобто ми всі зразу зібралися, і таке враження було, що просто як одна людина це все читає, але в різних станах і з різним поглядом на кожен куплет. І це взагалі було щось таке особливе. Авторство вірша віддали поетесі Ліні Костенко. Та випадково написала його Олена Горголь-Ігнатьєва, вчителька із села Лютіж, що на Київщині. Рядки народилися на 22-й день Великої війни. Каже, спочатку полилися сльози, а з ними і слова. Такі ж емоції вирують і в тих, хто вірш читає. Найскладніший, напевне, такий емоційний стан у цього вірша, адже там про деокупацію населених пунктів, які окупували росіяни на початку війни. Там про біль людей, які це все пережили. У творі образи населених пунктів Київщини, сплюндровані російськими варварами, але не скорені. Їхній пекучий біль пройняв і команду «Відкритого». Це така суміш і радості, і горя. Ну, дуже такі змішані емоції. Ну, вчився дуже легко. Натомість читається сутужно, аж голос клякне. Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі. Я навіть під час прямих ефірів так не хвилююсь, як зараз. Бо там якось все по-іншому, не знаю. А тут такі важливі слова. Важливі слова, голос усієї країни, вірш декламують актори, письменники, співаки та прості українці. У рядках і розпач, і мотивація, і журба, і надія. Я бачу в цьому вірші просто відродження. Україна обов'язково відродиться. Тому, незважаючи на те, що він важкий, він веде до перемоги. Натхненні потужними словами всі – від журналістів до монтажерів. У кожного своє прочитання твору. Однакова непохитна віра в Україну. Чого наступить древній наш Лютіж? Поранений, обстріляний, побитий. А Вишгород – наш славний волонтер. І день і ніч збирає поміч всім нужденним. Засяє сонцем Вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна. Хоча друга назва вірша «Втрачена весна», відкритівці, як і всі українці, переконані, українська весна не втрачена, українська весна усе переможна. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці і рута м'ята. І мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тато. В ефірі «Відкритого» та на всіх інтернет-платформах, у соцмережі, на YouTube, у Telegram. Валентина Максимович, Сергій Язовських, Олег Родіонов і вся команда OpenNews, телеканал «Відкритий». Вірш у виконанні команди «Відкритого» дивіться після випуску новин. Сила, стійкість та залізна дисципліна. У Дніпрі пройшов чемпіонат Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств. Демонструвати свою майстерність приїхали спортсмени із інших регіонів. За чемпіонство змагались 22 клуби із Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Харківської та Кіровоградської областей. Детальніше – Іван Петреско. Yeah.
Рівень підготовки бійців високий, тренування проходять регулярно і, не дивлячись на обмеження, вихованці з Дніпра займають призові місця. Кіра Воляшенко – спортсменка одного з дніпровських клубів. На цих змаганнях вона виборола золото. Дівчині 14 років і сьогодні рівних їй не було. Саме з ММА я займаюся десь роки три, а боротьбою, ну, вже, думаю, четвертий. Пішов дуже велика конкуренція, зараз наростає у дівчат, у мальчиків я вже мовчу. Там може бути по 32 чоловіки у категорії. У дівчат, ну, все більше і більше конкуренції, все більше дівчаток у цьому спорті. Це дуже радує. Спортсменка відома не тільки в Україні, а й за кордоном. Дівчина неодноразово ставала призеркою на чемпіонатах світу. У 2021 році я їздила у Болгарію та зайняла перше місце на чемпіонаті світу. А у 2022 році я їздила у Абу-Дабі та зайняла третє місце на чемпіонаті світу. В Україні спортсмени з Дніпра регулярно займають призові місця на чемпіонському п'єдесталі. Про це розповів президент Дніпровської федерації ММА. Бійці нашої області вже не перший рік становиться найкращими в Україні. Тобто наша область займає перше місце 2-4 роки вже підряд. До цього кожного разу вона попадає в тройку найсильніша. І завдяки спортсменам нашої області збірна України на чемпіонаті світу зайняла перше загальнокомандне місце. Так що рівень наших спортсменів іменно нашої області дуже великий. На чемпіонаті Дніпропетровської області зі змішаних єдиноборств ММА-2023 змагались 220 спортсменів. Показували майстерність бійці віком від 10 років та старше. Серед них призери та чемпіони міжнародних змагань. Спортсмени з найкращими результатами були нагороджені медалями, кубками та додатковими призами від військових. Я хочу поблагодарити наших воїнів, поблагодарити нашу армію, тих, хто захищає на фронтових лініях нашу країну від агресора, який на нас напав. Сказати їм велике спасибо, слава ЗСУ. Благодаря їм ми маємо можливість сьогодні провести чемпіонат області. З часу повномасштабного вторгнення це перші змагання зі змішаних єдиноборств обласного рівня. Батько одного з наймолодших спортсменів Єлісія Єгорова розповідає, до змагань готувались серйозно. Їхати чи ні, думок не було. Для дітей зараз дуже мало турнірів проводять. І це один із них, і тому ми приїхали і взяли участь. Після змагань всі учасники, які зайняли перші місця, автоматично потрапляють на чемпіонат України. Його проведуть через декілька місяців. Для дітей у Полтаві, для спортсменів віком від 14 років у Вінниці. Іван Петреску, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Весна йде, перемогу несе. У Дніпрі на набережні Перемоги розквітли перші квіти – різнобарвні крокуси. Фіолетові, білі та помаранчеві бутони утворили справжню квіткову ковдру. Яскраві крокуси вишикувалися у понад 100-метрову смугу вздовж тротуару. Тішать око та ваблять людей сфотографуватися. Дуже хочеться вже весни, да, дуже хочеться тепла. За дитині показує, яка красота. Не хочеться відчувати війни. От. А квітки, звичайно, додають красоту, додають тепло. Так що весна є весна. Мені більше подобається фіолетові квіти. Фіолетовий – це мій найлюблений колір. Для кого ти фотографувалася? Для мами. Вона уїхала, і я хочу мамі показати, що в нас вже весна наступила. Це дуже допомагає, дуже допомагає. Я тільки сюди хожу, щоб побачити ці квіти, побачити зелень, побачити, як гуляють люди з собачками. Це дуже приємно і завжди отримую велике удовольствие. Квітнути, не зважаючи ні на що, бажає вам команда «Відкритого». Тримаймо стрій, ми – мужня країна, Україна.